всім присутнім сьогодні в залі. Я щиро вдячна нашим виконавцям. Ви знаєте, ми сьогодні практично встановили рекорд, тому що у нас сьогодні на сцені більше 100 авантуристів. Це вперше за всі ювілейні концерти, які ми робили впродовж 20 років. Я щиро вдячна Олені Ніколенко, яка змогла подарувати таким величезним колективом. Я щиро вдячна нашому